Юрію Ярославовичу. Шановні колеги, доброго дня. Дякуємо вам, як завжди, за увагу до нашої роботи. І оскільки приводом до нашої зустрічі є, окрім іншого, окрім тих заяв, які пролунали від міністра, звіт за нашу діяльність за останні півроку, ми готові його вам із задоволенням надати. Питання, які веду я в міністерстві, які залишаються стратегічними напрямками в нашому міністерстві, це є реінтеграція окупованих територій Донбас і Крим. Питання, які дійсно потребують уваги, питання, які потребують ресурса і, в першу чергу, напевно, уваги і координації влади. Якщо брати по головних результатах, які в цих напрямках є, то це про два документи, в першу чергу, які є основою нашої діяльності. Це наша спроба систематизувати нашу роботу, яка вже і так ведеться і без запуску цих документів, які звуться «Стратегія інформаційної реінтеграції Донбасу» і «Стратегія інформаційної реінтеграції Криму». Ці документи фіналізовано. Мало того, ми їх обговорили із ключовими гравцями і по Донбасу, і по Криму. Це і журналісти, і місцеві журналісти, які працюють на Донбасі і на Херсонщині, в тому числі пул журналістів, які переселенці з Криму. Це і громадські організації. Якщо беремо напрямок Криму, ключовим для нас була так само співпраця з Меджлісом кримськотатарського народу, який є сьогодні стейкхолдером процесу, з яким ми так само узгоджували документ під назвою «Стратегія інформаційної реінтеграції Криму». Ці документи, одним словом, вони фіналізовані. Наразі ми запустили їх по органах влади для того, щоб позбирати пропозиції від них. І я думаю, що незабаром вони будуть винесені на затвердження Кабінету міністрів. А тим часом дозвольте нагадати, що в грудні минулого року Кабінет міністрів затвердив дорожні карти із реалізації цієї стратегії. Тобто, умовно, вже перший крок ми зробили, другий – фіналізували документи, третій – вже затвердження самих документів відбудеться незабаром. Після того ми плануємо зробити план заходів. Це такий чіткий, чітка дорожня карта, яка буде складатися з певних кроків на продовження реалізації цієї стратегії. Окрім іншого, якщо брати напрямок Донбас і Крим, ми зробили два великих форуми в цьому році, за останні півроку, міжнародний форум і по Криму, і по Донбасу. Їх мета – це така комунікаційна платформа. Це наша спроба не дати забути, замулити тему Криму і тему Донбасу. На цьому форумі брали участь і дипломати, і експерти, і міжнародні експерти, і громадські діячі, і журналісти. І це дійсно були такі потужні заходи, які організовувало міністерство в клубі Кабінету міністрів. Повертаючись до кримського напрямку, так само важливим були і комунікаційні кампанії, які ми запустили. Це 4 комунікаційні потужні кампанії до річниці окупації, до 3-ї річниці окупації, яка пройшла під слоганом «Крим опір». Як ви знаєте, одна з наших ключових меседжів – це казати не просто про окупацію як факт, а казати про той опір, який досі триває, про опір українців, які живуть по той бік окупації, які сьогодні чинять громадський, громадянський опір, не кооперуючи з окупантом. Це були борди, це були сітілайти, це була купа роликів, які ми розіслали по всіх телеканалах. І дякую Національній раді з питань телебачення і радіомовлення, що весь контент, який виробляє міністерство, вони надають статус соціальної реклами, і це спрощує нам можливість поширення цього контенту. Далі це була комунікаційна кампанія до дня депортації кримськотатарського народу 18 травня 44 року, день депортації, який Україна сьогодні визнала геноцидом кримськотатарського народу. Незабаром відбудеться комунікаційна кампанія до Дня кримськотатарського прапору. Тобто це ще один такий трек, це просвітницька діяльність, яка в першу чергу стосується українського суспільства, про те, хто такі кримські татари. Бо сьогодні, на щастя, є дуже великий суспільний запит на те, аби дізнатися про них. І, до речі, в рамках цієї роботи ми так само фіналізуємо ще один важливий документ, який називається попередньо така драфт-версія «Стратегія публічної дипломатії кримськотатарського народу», яку ми теж плануємо винести на затвердження Кабінету міністрів, яка дозволить нам посилити і систематизувати роботу в цьому напрямку. Ну і по Донбасу на завершення я б хотіла сказати, що в нас по роботі реінтеграції Донбасу є кілька треків, над яким працює міністерство. Постійно діюча моніторингова місія під керівництвом радника міністра пана Бригинця. Ми постійно знаходимося і їздимо туди для того, щоб відчувати насправді ті потреби, які виникають там. І от в цьому напрямку ми наразі працюємо над кількома законопроектами, які разом з профільним комітетом плануємо винести на затвердження парламенту, які полегшать роботу тему відновлення мовлення. І так само зверну вашу увагу ще раз на роботу комісії.
по відновленню мовлення. Ми її переформатували. Наразі ця комісія складається з трьох головних інституцій: Міністерства інформаційної політики, Національна рада з питань телебачення і радіомовлення і Міністерство тимчасово окупованих територій. Оця тріада по факту сьогодні визначає напрямок і моменти задачі по відновленню мовлення. До речі, я б хотіла сказати, що тут насправді часто журналісти запитують, чому не активно рухається, чому досі українське мовлення не мовить, чи телерадіосистема українського мовлення не мовить на окуповані території. Тут я точно скажу, це інфраструктурні речі, це не про політичний саботаж, а про політичне питання. Це момент, і головне тут – це інфраструктурні питання. Це оптимізація мовлення на контрольованих нами територіях, тому що ландшафт важкий, тому що коли окупували наші вежі в Донецьку і в Луганську, це позбавило можливості українські ЗМІ мовити на цю територію. І тому наразі перед нами є дуже важка задача, вона інфраструктурна в першу чергу, розставити вежі, передавачі для того, щоб українські ЗМІ мали доступ, це і радіо, і ТБ, доступ до мовлення на цих територіях. З цього приводу, звісно, була запущена і дуже офіційно і урочисто була запущена вежа на Карочині. Незабаром ми плануємо так само запущення, до речі, і на Чонгарі на Херсонській області. По тій самій логіці ми плануємо запустити вежу на Покровську, це Донецька область, і в Бахмутівці, це Луганська область, яка дозволить оптимізувати мовлення на контрольованих нами територіях. І вже по мовленню на окуповані території одна з головних новин – це те, що ми запустили середні хвилі на частоті 837. Сьогодні, по факту, українські громадяни на окупованих територіях мають можливість чути українське радіо саме завдяки середнім хвилям. І, до речі, навіть кажуть нам, що до Ростова добиває цей сигнал. Ну, думаю, що на цьому все, колеги. Буду залюбки рада відповісти на ваше запитання.